Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Вітаю усіх на межі правди. Наш генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Тернопіль після виборів – тема сьогоднішньої розмови. Наше місто гарне. Ми його любимо, звичайно, як мешканці. І для мене воно як людина, як живий організм. Постійно розвивається, потребує догляду, уваги, піклування. І ми розуміємо, що все це можемо зробити тільки разом. Мешканці активні, громадські активісти і, звичайно, влада. Зараз час виборів до місцевих органів влади. І зазвичай політики обіцяють, що, зокрема, зроблять місто ще кращим. Ну, побачимо, 25 жовтня зовсім скоро. Отже, чого потребує наш Тернопіль? Ремонту доріг, транспорту, інфраструктури, розвитку медицини чи освіти. Про це будемо говорити упродовж години. І вас, тернополян, також запрошую долучатися. Телефонуйте в студію 43-41-00, або мобільний телефон буде на екрані також. Дивіться нас у Фейсбук, там можете залишати і запитання, і побажання якісь. Це вже правда, і ми починаємо. Дорогі учасники програми, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, наші експерти. Назар Зелінка, представник політичної партії «Голос». Добрий вечір. Добрий вечір. Ольга Шахін, представник політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вітаю. Вітаю. Лілія Ваврині, представник політичної партії «Порядок, відповідальність, справедливість». Доброго вечора. Доброго вечора. І Василь Томчишин, представник політичної партії «За майбутнє». Доброго вечора. Вітаємо. Доброго вечора. От на вашу думку, дорогі експерти, наш Тернопіль чим відрізняється, можливо, кардинально навіть, від інших міст? Що тут є незвичного, позитивного, а які є проблеми, які би очікували би на покращення, на вирішення? Але давайте для початку, для старту коротко. Прошу. Дякую, Юлія Миколаївна, що я можу розпочати цей марафон привабливих сторін і проблемних сторін Тернополя. Ну, з хороших сторін ми знаємо, що Тернопіль надзвичайно хороша і приваблива туристична місцина, в яку люблять приїжджати туристи, відпочивати, і воно досить комфортне і для життя, тому що низька цінова політика у місті і, відповідно, місто комфортне для життя. Але моя команда, громадські організації протягом липня та серпня 2020 року, протягом останніх двох місяців, ми займалися аналізом потреб міста. Тобто не лише позитивними сторонами, там, озеро, парки, зелень, приріз населення у нас є хороший, але є й багато потреб, насправді. Дивіться, ми ж для початку коротко, давайте ви потім розкажете. Звісно. Але от скажіть, от ви сказали, цінова політика, і тому воно комфортне для життя, проживання. Абсолютно. Але що? Ну, назвіть якусь але, в першу чергу. Що не так, що наприклад? Не так? Ну, от одна з... Для прикладу, у нас дуже мало парку місць в центральній частині міста і в інших мікрорайонах, і кількість автомобілів зростає, і з цим потрібно що-небудь робити. Зрозуміло, дякую. Пані Оль. Я можу сказати зі сторони підприємця, так як я голова громадської організації підприємців Галичини, і можу сказати, що наше місто – одне із перших міст, яке мало велику підтримку від міського голови по підприємцях. Ми найперші в Україні, які були підтримали ініціативу міський голова, що було продовжено автоматичне продовження договорів оренди земельних ділянок. Це було вперше таке в Україні, і підприємці відчули таку допомогу від міського голови Сергія Надала. Давайте не будемо говорити про Сергія Надала, тому що він також кандидат в мери, в голову. Тобто, давайте так скажемо, що підприємці відчувають тут підтримку влади місцевої. Підтримку, давайте отак, коректно. Підтримку міської влади. Добре, а що не так? Що не так в місті? От, над чим треба працювати? От що, на вашу думку, як мешканки, як, ну, тернополянки, не знаю, як мами, як бізнес-вумен, не знаю, громадської активістки. От що не так? Що би, над чим би ви працювали? На сьогоднішній день усіх потреби мешканців Тернополя – це перше, що говорять про будинкові території. Ми обіцяємо, що ці будинкові території ми завершимо ремонт. Переважно всі мешканці Тернополі жаліються про те, що дороги, прибудинкова територія. Ну і прибудинкові території і дороги. Добре. Саме найболіше питання, які добре, зараз дякую. Говорять. Назар, прошу вас. Ну, з позитивних, найпозитивніших – це люди.
От однозначно тернополяни є, я міг подорожувати і по всій Україні, і по світу, і тернополяни завжди вирізняються, і буває таке, що ти навіть в іншому місці зустрічаєш і бачиш, о, це тернополяни. Це перше. Друге питання – це є велика рекреаційна зона, тобто це є парки, це є озеро. Тернопіль завжди славився тим, що це є найзеленіший обласний центр. І нам важливо цей статус зберегти і збільшити. От, тому свіже повітря, екологія, чисто. Добре, це є такі важливі речі, які є і треба зберегти. Що не так? Зараз от сьогодні перший день таких серйозних дощів, та, і тиждень планується такі дощі. Відповідно, у нас є величезна проблема з дощовою каналізацією, через те, що і машини вже не дуже можуть їздити, якщо сильний дощ. І загалом питання комунікацій, тобто водо, тепло і так далі. Тобто ми розуміємо, що на вході ми маємо артезіанську воду п'ємо, та, але в крані вона далеко не артезіанська. Зрозуміло. Дякую, пані Лілі. Ну, по-перше, Тернопіль – це місто, в якому я народилася, це моє місто, і тому воно для мене дуже хороше, затишне, своєю особливою аурою. Так, це місто молоді, це місто дітей. Що не так? Ну, як освітянин, я не скажу, що не так, але я скажу, що би я дуже хотіла. Я би хотіла, щоб всі освітні заклади міста Тернополя мали європейський рівень. А як мешканка Тернополя, от дискомфорт, в чому я найбільше спостерігаю, це як власниця автомобіля, це затори на дорогах, і хотілося, щоб ця проблема була вирішена. Хоча я розумію, що ця проблема є в багатьох містах, обласних центрах. Дякую. Дякую кожному з вас. Дякую за плюси і мінуси, але чого потребує обласний центр? Традиційно ми запитуємо героїв нашої програми, а це просто прості мешканці. І сьогодні ми вийшли на вулиці. Давайте послухаємо їх і ви прокоментуєте. Увага! Більш адаптованих доріг під вело, всякий транспорт, ось таким чином. Вистачає більше масмаркетів, напевно, що з одягом. От хотілося б все-таки більше. А можливо, кінотеатр закрили, маленький кінотеатр. Хотілося б більше. Виробництво сучасного. Будинки будують. Люди будуть не жити, але де ті люди будуть працювати, я не знаю. Було б класно, якби вже цей карантин закінчився. І, можливо, трошки більше чогось з освітою пов'язано, щоб дітки кожного дня ходили до школи. Більше торгових магазинів у нас в Тернополі, їх дуже мало. Немає сучасних розв'язок на дорогах. Ви бачите, як зростає кількість автомобілів? А дороги? Жодної розв'язки. Реалізувати молоді люди себе тут не можуть, тому що в нас саме цікаве, що така тенденція є, хочуть на роботу молодих з досвідом, а коли вже в мене, наприклад, вже за 40, вже маю досвід, але я вже не востребована, я нікому не потрібна, нікого такі працівники не цікавлять. З малими дітьми і треба ж рані якісь зони бути в ресторанах якихось. Зоопарку не вистачає. А, да. Гарного, нормального зоопарку, не зоокуток, який в нас є в відропарку, да. От повноцінного зоопарку. Доріг не вистачає хороших в Тернополі. Ті, що йдуть по обізні. В парках дуже мало дерев зараз. Цього не вистачає справді. Ну, трохи важкувато з транспортом. Тобто тут постійно якісь нестача. І для мене дивно, що маршрутки їздять до 9-ї, наприклад. Пенсії маю 35 років, маю пенсію 2200 гривень. Маю вищу освіту. І що? Щось для розвитку би, не знаю, якісь громадські організації, щось таке, де би себе молодь могла спробувати, там не просто в університети ходити, а щось на практичній основі, себе десь реалізувати навіть в такому малому віці, ну як відносно малому. Ну що, мені здається, дуже цікаво. Дуже цікаво, навіть те, що я і не задумувався, що можна сказати про зоопарк, наприклад, там і розумієте, але ну давайте обговоримо. Давайте. Хто? По слову. Що запам'ятали, що вразило, наприклад, і що собі там сказав? Всі дуже актуальні, і кожен з тернополян, тобто ті, що висловлювалися, вони кожен з них тут живе.
І кожен хоче комфортних умов для життя. І кожен десь найгостріші теми. Те, що мені запам'яталося, бо десь той напрямок, в якому я працював, тобто це є питання велоінфраструктури, а зараз вже в першому читанні прийнятий закон, який подали депутати фракції «Голос» щодо руху малого електротранспорту, тобто це ми маємо електросамокати і тому подібне, те, що зростає. І зараз є дуже важливим те, щоб в місті будувати комплексну велоінфраструктуру. Ви говорите про депутатів тих народних з України, так. Але це буде на всю цю? Так, всю. Це закон. Будуть в Тернополі велодоріги. Ні, я говорю про правила. І давайте не будемо називати ваші партії. Я говорю про правила руху електротранспорту, і якраз там в тому законі прописано, що вони мають рухатися по велодоріжках. Бо ми мали буквально цього місяця, минулого трагедію. Місяця трагедію про те, що на моноколесі чоловік загинув, на жаль. І ці речі, якщо ми будемо мати комплексну велоінфраструктуру, не окремі велодоріжки, кусочки, так, там десь 200 метрів, там 100 метрів, там 500 метрів, а комплексну, яка буде сполучати повністю всі це, тоді ми вирішимо питання і транспорту, і заторів, через те, що в Тернопіль не є велике місто, і це наш позитив, і в межах з Аляски в центр можна добратися дуже швидко, тому цей напрямок є дуже важливий, але комплексно, не кусочка, а комплексне. Там щось було з вашого? Так, було. І перше, це про карантин. То я думаю, що наше місто справляється конкретно і чітко і успішно з карантином. Це не є зараз проблема. І той режим, який вибрали освітні заклади, він досить такий лояльний до батьків і до дітей. І проблеми на зараз я не вбачаю. Що мені сподобалося ще, це зв'язок з громадськими організаціями. Я також вважаю, що наша молодь, а наше місто є місто молоді, молодіжне місто, так, молодіжна столиця. І, на жаль, ні шкільна освіта, ні освіта вища, вона не дає дітям відчуття і розуміння того, що вони хочуть в житті і чим вони могли би займатися. І саме через проекти, саме через зв'язки з громадськими організаціями можна це розуміння дати дітям. Тому оця пропозиція мені дуже сподобалася і є таке якесь бачення. Дякую. І намір працювати. Дякую, Ліля, вам. Оля. Так як я ще очолюю громадську організацію Асоціації жінок України «Дія», ми започатковуємо проект «Дитина має право». Отже, будуть наші представники у кожній школі міста Тернополі розмовляти з дітьми для того, щоб вони розвивались, могли спілкуватися. І якщо виникають якісь соціально незахищені верст проблеми, чи потрібно спілкуватися з психологом, то наші юристи і психологи будуть допомагати діткам. А також, щоб займалися гуртками. От про те, що говорили, що була зустріч із громадськістю. А в зв'язку з тим, що зараз був карантин, ми не могли це реалізувати, цей проект. І на рахунок торгових центрів, так як зараз йде карантин, підприємці навіть не можуть поїхати на закупи за кордон. Ви знаєте, що вони не можуть ні поїхати ні в Польщу, ні в Італію, і в них зав'язані руки. Підприємці нормально не можуть зараз працювати, бо зараз червона зона. Ми зараз в такій ситуації, що ми не знаємо, чи завтра нам прийдуть, протокол напишуть, чи нас не закриють. Отже, на сьогодні це саме головна проблема – це нам вижити як підприємцям в нашому місті. Василю, вам слово. Дивіться, там говорили про дороги сучасні розв'язки, але про реалізацію молоді говорили, так. Що ви чула, ви молода людина. І, ну, і там я би туди кінотеатр би. Бо я також маю доньку, яка студентка, і що казати, і ми також, коли ми їздили, і ми ходили в кіно, і купляли попкорн, і все, і цього немає. І розумієте, ну, зараз карантин, є проблема, але це... Те, що я почув від мешканців Тернополя, мене найбільше вразило тема, яка стосується робочих місць, насправді. Тому що жителів Тернополя за 10 років кількість зросла на 6 тисяч осіб. Це один з небагатьох обласних центрів, який демонструє приріст населення. Цим людям потрібно десь працювати. Ми бачимо, що великих промислових підприємств, таких як колись був у нас Текстерно, так, в нас був фарфоровий завод, у нас був комбайновий завод. Вони зараз не функціонують, вони практично закриваються. Ви казав, і про сучасне абсолютно. Виробництво. Ми можемо говорити про багато умов, які треба створити для населення, але основне – це буде створення робочих місць. І над цим потрібно думати в першу чергу. І я хочу доповнити пані Ольгу. Ви казали на самому початку, що це місто комфортне для приватних підприємців, так. І створюються всі умови. А я хочу вам навести
аргумент, який демонструє негативну тенденцію для малого та середнього підприємництва. За останні 10 років в нас в місті кількість ФОПів, представників малого та середнього бізнесу, зменшилася на 6 тисяч представників. Розумієте? Тобто це треба дивитися на цифри в першу чергу, не на там одиничні представники, що якісь там підприємці з'являються, вони виростають, демонструють тут хороші показники. Так, звичайно. Так, звичайно. 6 тисяч підприємців закрили з того, що, може, ви знаєте, ми давали закордонному проект, якщо підприємець на загальній системі і не займається діяльністю, він давав раніше звіти з прочерками. У 2018 році ввели, що підприємець має сплачувати, чи він працює, чи він не працює, повинен сплачувати податки. І тому багато підприємців стояли через, що вони закривалися. Це нульові були звіти і нульові була діяльність. І тому підприємці позакривалися не за того, що вони не займалися, вони довший час не займалися. І заставило нас, як законодавство, просто закрити. У мене багато знайомих підприємців так закрилося, тому що на сьогоднішній день платити до 1000 гривень, і коли ти не займаєшся нічим, ти не будеш. Я сама приймала участь у законопроекті, і наша міська рада і міський голова підтримував законопроект про те, щоб підприємці таки не сплачували цього податку. Ну, нас Верховна Рада не почула, тільки в першому читанні пройшло цей законопроект. Ну, в принципі, аргумент я ваш підтримую, приймаю, так, але ця тенденція... Але ви хочете... Я хочу просто додати, що, напевно, ця статистика, вона би мала бути в якомусь порівнянні, правда, не тільки назвати, для того, щоб була така цілісніша картина, щоб ми могли краще зрозуміти, чи ця тенденція тільки в місті Тернополі, чи вона йде взагалі по Україні. Дякую за таке зауваження, ми обов'язково дослідимо. Я просто продовжу, закінчу свою думку, яку я розпочав. Так. Підтримую Назараз, який сказав, провели інфраструктуру. Ми дослідили, що в нас є лише 6 кілометрів покриття велодоріжок. Тобто це дослідження, яке у нас є, яке тернополяни, в принципі, озвучили, воно демонструє незбалансовану тенденцію, насправді, розвитку. Кожна сфера в якійсь мірі розвивається, але насправді потрібно дивитися на конкретні цифри реальні і, відповідно, показники. Добре. Назар, прочитайте, будь ласка, запитання, бо там трошечки плашка закриває, і я дивлюся... На місцевому рівні не можна або ініціювати... Програму підтримки малого бізнесу, і закриває в нас плашка, на жаль. Підприємці мають розвиватися і заробляти у карантин, а податки сплачувати потрібно. Треба. Це запитання чи? Саша Леонтьєв. Як підприємці мають розвиватися та заробляти? Чому не можна ініціювати на місцевому рівні цю програму підтримки малого бізнесу? Як підприємці мають розвиватися, заробляти у карантин, а податки треба платити? Ну, ні, давайте Назару дамо, це він прочитав і хай почне відповідати. От, тобто, бо він також має до підприємниця відношення. Та, в першу чергу треба розуміти, що міська рада, депутатський корпус, тобто ми, коли був жорсткий карантин і не мали, тобто ми знизили ставку, податкову ставку для певних категорій, які не могли працювати. От, крім того, також земельний податок був скорочений, скажімо так. От, тобто там були земельні сервітути. Ну, тобто частина податкової бази, тобто вона все-таки була послаблена в той період жорсткого карантину. Тобто зараз ми розуміємо про те, що в Тернополі... Це на місцевому рівні, бо так, на підприємському там є проблема. От ми стикалися, бо ми товариство, і ніяких пільг нам не було. Тобто для ФОПів там були так, якісь, для, а суто, для... Суто було, тобто вже... підтримка малого, середнього бізнесу, фактично, тобто ФОПів. Зараз... Ну, місто, по факту, функціонує, так, підприємцям важче, але все ж таки вони, переважна більшість, працює. Навіть в сфера послуг, яка не могла би в червоній зоні працювати, вона працює. Ми закликаємо, як міська рада, ми закликаємо поліцію все-таки десь спробувати бути толерантними і дивитися з розумінням. Ми розуміємо, що... Пані Оля, дивіться, я так розумію, от підтримку вони говорять. Ну, бачите, ви пам'ятаєте, яка була ситуація, всі пам'ятають весною, що не могли працювати взагалі більшість. Ну, і зараз, от зараз ми знову в червоній зоні, і я от ходила в перукарню, і це також є проблема. Вони вже бояться, і хтось там на них свариться, що я не знаю, чи перукарні можуть працювати чи ні, але це також бізнес, розумієте? Тобто, якщо не працювати, де та подушка від влади, від місцевого бюджету, щоб їх підтримати і не платити податки? Є рішення сесії міської ради, ми працюємо.
ми виконуємо рішення на нашому місцевому рівні. І тому ми до всіх підприємців, я як голова громадської організації, теж сказала, щоб підприємці працювали у звичайному режимі. Повністю ми даємо юридичний супровід, якщо будь-який буде протокол виписаний від поліції із такими, буде написано, зараз школа скажу, буде написано, ми будемо скаржуватися в судах. Також була підтримка, я поправлю Назара, що були, не сплатили ми згідно договору оренди земельних ділянок, усі підприємці, товариства також. І це було допомога від міської влади, і тому від міської влади йде допомога. Також не сплачували орендну плату всі підприємці, які орендують комунальне майно. Плюс не сплачували єдині податки, і підтримка була ще від міського голови, того, що він звертався до усіх підприємців, які надають оренду, щоб не брати всіх підприємців оренду. І це також ми відчули, подоляни зробили знижки до підприємців. 3 місяці ми не сплачували оренди. Ну і плюс ідуть зараз програми. Всі підприємці можуть участвувати, будуть оголошені конкурси, де буде надаватися допомога від міської влади. І щоб там питалося, яке питання ще по... Ну, щоб підтримка була. Підтримка була. Час карантину, якщо не працюють, податки треба сплатити, немає доходу, от є, де. Ну, люди розуміють, що в європейських країнах інших є. І плюс міська влада зверталася до Кабінету міністрів і до президента, і виплачувалась допомога підприємцям на цей час, коли не працювали. Правильно, ми просили 20 тисяч гривень, виплачували по 5 тисяч, по 2 тисячі гривень, але допомога Дякую. Була. Про школу. Про школу, ну, всі пам'ятають ту ситуацію, коли поліція приходила в школу, тому що розпочалося навчання. У вас також приходили? Так, приходили. Угу. Ну, я вже казала в якомусь ефірі, це виглядало досить кумедно і смішно, коли поліція розуміє, з одного боку таке було враження, що поліція розуміла, що це не є правильно і це не є вихід з тієї ситуації, так, а з іншого боку вони мали виконати свою роботу, виконати вказівку. Але на даний момент міська рада, так як і обіцяла, вона забезпечила юридичний супровід, і навіть зараз всі справи вирішуються адвокатами, навіть без присутності директорів шкіл. Тому це можна було порівняти, школи працюють, місто працює, живе далі. Тримка є від міської Тримка є, так. Угу. Дивіться, якщо ми от говорили про такий пласт економіка, бізнес, я би ще хотіла би два слова, щоб ви сказали, за інвестиції, ми би тоді цю тему закрили. Ну, так, малий бізнес, ну, інвестиції прошу. Треба. Ну, я зі своєї сторони скажу, я працюю, працюю біля народного депутата України, так, буду без особливого прізвища. Тут потрібно, щоб місцеві політики, місцеві підприємці залучали не лише національні і міжнародні інвестиції для того, щоб приходили інвестори сюди, але на створені умови відповідно. Для прикладу, у селі Острів цього року відкривається підприємство з виробництва медикаментів. Так, це китайська інвестиція велика, де буде вироблятися препарат для розрідження крові. То тут потрібно створювати такі умови, де буде земельна ділянка, де будуть проведені комунікації, де буде зроблена, наприклад, податкова пільга на місцевому рівні від місцевих податків і зборів на якийсь певний період, так, в залежності, наприклад, від кількості створених робочих місць, від кількості інвестицій, наприклад, на 3 роки, на 4 роки, до тих пір, поки інвестиції себе не окуплять. І це має бути ціла програма, насправді, яка має бути зроблена з місцевими підприємцями, яка має залучати, можливо, і там і консульство, і посольство, і грантові проекти. Це все насправді є. Є, наприклад, німецька програма, називається «Старші експерти», де можна залучати вже досвідчених, наприклад, німецьких фахівців сюди, для того, щоб вони на дорадчих засадах рекомендували і супроводжували підприємців, яким чином вести свій бізнес і налагоджувати виробництво. Тобто, добре, інструменти є, питання організації. Ви вже почали про те говорити, організації, абсолютно, інструменти. Тобто, я хотіла запитати, що ми можемо інвесторам взагалі тут обіцяти на місцевому рівні, розумієте? Бо всі ми і форуми проводимо, не хочу зараз ганьбити, але. В першу чергу треба практичні речі. Та? Тобто це мають бути виділені земельні ділянки під виробничі приміщення. Це має бути то, що Василь говорив, тобто заведення комунікацій. Та? І таких майданчиків має бути багато. Ну, на жаль, так сталося, що комбайновий завод, він є приватизований і роздріблений. І, ну, дуже важко зайти інвестору, хоча я точно знаю, що декілька інвесторів були, які були готові і навіть починали якісь переговори щодо викупівлі в всіх приватних інвесторів, які викупили частинки комбайнового, цілісної території. Зараз ми маємо
фарфора і завод. Тобто є, є майданчики, які, в принципі, можна адаптовані. А ви думаєте, так, що фарфори... вони викуплені? У мене враження, що воно все вже давно все воно стоїть. От. І що чогось там чекає. Крім того, ми маємо ряд територій на, в межах міста, а зараз ми ще маємо велику ОТГ, тобто великі території, і там треба створювати ці майданчики і запрошувати, і створювати повністю всі умови, тобто так, як вона є умовна інвестиційна няня, тобто на рівні держави, та, хоча насправді, на жаль, нема, а навпаки. От. Тобто, але на місцевому рівні ці речі можна робити, ці речі можна реалізовувати, створювати майданчики, розсилати різних підприємців, добре, нам дякую, шукають. Ви пам'ятаєте, от жінка там говорила, що якийсь нонсенс, молодь ніби і хоче, і вчиться, а, і, але приходить і нема де працювати, потрібно з досвідом і так далі. Каже, вже в 40 років, це смішно, бо 40 років, ну тільки ж недавно довчає, якщо в Європі, там в світі ти до 30 навчаєшся, а потім починаєш тільки реалізовувати все, то 40 років саме-саме сік, то вже ти нікому не потрібний. Тобто якісь дивні речі. Є про працевлаштування і відповідно про безробіття, про той відтік, коли люди їдуть за кордон. Це також проблема і нашого міста, бо ми завжди кажемо, у нас найбільше виробництво, в нас дорогий споживчий кошик, там малі зарплати найменші. Ну, про кошик сказали, що він дешевий, але зарплати вони невисокі, вони і працевлаштування, а зараз карантин ще, і, от, і він і не закінчується. От є це питання, тобто болісним. Ну і в освіті, якщо не будуть працювати батьки, то відповідно, логічно, що тоді, хто буде з дітьми тоді, що з бюджетом буде і так далі. Так. Дивіться, я про освіту хотіла, пані Лілі, щоб ми також ще закінчили цей напрямок. Ви, як ніхто, краще знаєте, а ті, хто мають дітей, наскільки вона оця дистанційна освіта, і зараз виходять до школи, влада каже, що ну, гарантує безпеку, але сьогодні от з однією мамою говорила, кажу, як ваша дитина ходить? Ну, через день. Через один день вчиться, другий. А я кажу, а що робить в той день? Думала, може, дистанційно вчиться? Спить. Ну, але каже, що більше параграфів, більше завдань є, але, ну, ви розумієте. Ну, на жаль, такі реалії сьогоднішні, так? І якщо, так, зараз діти ходять по підгрупах, і вчитель, який займається, в нього в класі 15 дітей, то логічно, що вчитель може опрацювати більше матеріалу. Це плюс такої форми, так? Якщо говорити про дистанційну освіту, то, наскільки я знаю, міська рада пробує вводити таку платформу, яка називається «Єдина школа», так? Яка би мала більші можливості впровадження дистанційної освіти, якщо ми говоримо про якісну дистанційну освіту. Чесно кажучи, освітяни чекали від київської влади, від Міністерства освіти, ми очікували за літо, що дистанційну освіту поставлять на відповідний рівень, тому що тут також потрібні фінанси і потрібна освіта самих вчителів. Ну, на жаль, цього немає і тільки десь починається напрацювання від Міністерства освіти. Ну, такий режим, який є зараз в закладі, я говорю за заклад, який є дуже великий, 1250 дітей. Ну, в даний момент не можу сказати, що є дуже якісь великі проблеми. Матеріал опановується і... Ну, будемо сподіватися. Так. Дивіться, ми за останні півроку, та весь світ, ну, та вже, напевно, більше, ніж півроку, всі відчули наслідки коронавірусу і карантину, і цих обмежень. Тобто, ну, світ змінився, і далі він міняється, бо і після виборів нікуди він не дінеться, розумієте? А додасться ще і грип, можливо, і інші інфекційні захворювання. От я хочу запитати, ну, всіх, але, наприклад, вас, пані Оль, а не буде знову такого авралу? Я про медицину, про лікарні, коли волонтери тоді, коли з інших бюджетів треба вже, бо то справді був виклик, було кошти туди вкидати, робити. От як ви вважаєте? Я думаю, що не буде проблем. Зараз лікарні повністю мають обладнання. Плюс у нас буде програма «Кисень до кожного ліжка». Планується зробити ремонти у всіх палатах, планується в палатах, щоб було в кожному індивідуальний туалет, і також сімейна амбулаторія,
планується в нашій програмі, в команді Сергія Віталійовича, щоб сімейний лікар буде ближче до пацієнтів. Щоб немає команди Сергія Віталійовича, я хочу вас зупинити. Я вже вас попрошу. Міського голови. Нічиєї немає. Міського голови. І міського голови також немає, бо він зараз кандидат. Розумієте? От як він буде виконувати свої функції, хай він виконує. Ми про це не говоримо. Я перепрошую, добре, бо у нас виборчий процес. Буде сімейні амбулаторії, де будуть ближче до пацієнтів. Це для того, щоб кожен пацієнт не ходив далі до лікарні, а щоб сімейний лікар знаходився ближче до їхнього будинку. І коли приходить до сімейного лікаря на прийом пацієнт, щоб зразу здати аналізи. Щоб він не приходив від одного місця в сімейного лікаря і не йшов в лікарні. Щоб на місці ми знали діагноз і знали, що буде і як. Добре, дякую. Дороги, транспорт. От ви самі говорили і люди казали про дороги. Ну ми ж ходимо, їздимо. Мене, наприклад, вразило, що дівчина сказала про транспорт. Я не знаю, це до влади, напевно, чи це справді так, що працює до 21-ї години. От і є проблема. Чи то є так? То є дуже великий біль. Я вам скажу, через те, що на даний момент транспорт їздить тоді, коли йому вигідно, на жаль. І, відповідно, коли є пасажиропотік, тоді він їздить, коли нема пасажиропотоку, він десь пропадає. От, відповідно, це є ранковий час, коли у нас є биток фактично людей, і це є вечірній час. Вже після 7-ї години то до багатьох мікрорайонів неможливо добратися. Наприклад, до мікрорайону Східний після 7-ї-8-ї години просто нереально добратися, бо не їздить, в принципі, нічого. Через БАМ теоретично можна 14-ю маршруткою доїхати. І це є велика проблема. Але це проблема в тому, що ми платимо і за те, що за поїздку. Весь цивілізований світ перейшов за оплату за кілометраж. От. Тому я вважаю, що нам потрібно принципово переходити на іншу модель оплати за транспортні послуги. Ми потребуємо єдиної муніципальної транспортної компанії. От. І місто має замовляти в цієї транспортної компанії послугу, платити за кілометраж. Тоді та транспортна компанія буде зацікавлена їздити чим більше, і може їздити до 12-ї години. І ми говоримо про те, що нам потрібно і регулярний нічний транспорт. Так, він не має бути настільки регулярний, як цей, але він має бути. В вигляді спеціальних рейсів. Так, бо весь цивілізований світ, нічний транспорт громадський є. От. І тоді, і так само має бути єдиний квиток. Коли людина сідає на Східному, в центрі пересідає за тим самим квитком на іншу маршрутку і їде собі на Новий Світ. І таким чином ми зможемо сполучити всі точки, і людина за конкретну плату, за єдиним квитком зможе ці речі. І ми такий перегляд, він вирішить цю проблему. Пані Лілі, ви вже почали говорити, що ви власник авто, ви кажете, і стикається з тим, що затори є. І от люди ж говорили про те, що... А ми бачимо, наприклад, парковки і в дворах, так, і в центрі. Парковки. Ну, і є ця проблема, потрібні, люди про це говорять. Потрібні багаторівневі, наскільки я так розумію, парковки, тому що це є проблема в місті. І хотіла додати, що проблема наших маршруток. Хотілося б її на заміну такого сучасного громадського транспорту, тих оновлених автобусів, так, і відповідного обслуговування в маршрутках. То ми бачимо, що є в нас автобуси і гарні, які їздять, так. І все. І поряд далі оті Богдани, так, якісь там, так, і ще, так, щось. Так. Це просто вже є вимогою часу, щоб зробити, по-перше, якісний повноцінний комунальний транспорт, який має бути інклюзивним в першу чергу, тому що люди на візках, це матрі, правда, з колясками, вони реально не можуть пересуватися цими маршрутками. Це дискомфорт, насправді, і знущання з жителів. А якщо говорити про приватний транспорт, про автомобілі, то кожного року в середньому кількість автомобілів в місті збільшується на 3600 одиниць. Тобто ми розуміємо, що якщо така тенденція буде зберігатися і надалі, тому що десь часом і купівельна спроможність збільшується, люди переганяють і з-за кордону купують, і так, тут купують. Так, транспорт. Є можливість, транспорт. Раніше було закрито, Радянський Союз. Ми бачимо реально в час пік в Тернополі, в центрі, тут деколи просто є такі вузли, які просто забиваються і неможливо проїжджати. І коли будуються нові багатоповерхівки, то потрібно думати, щоб були якісь чи інвестиційні угоди, які будуть реально передбачати підземні парковки. Багаторівнева парковка в центрі – це абсолютно можливо насправді. Тобто я розумію, що є комунікації.
тому що це історична частина міста. Але я думаю, що ми рухаємося в ногу з часом. Багаторівнева на площі Героїв Євромайдану. Під площею мало бути. Будинок збудувався, але мало бути багаторівнева парковка. І це би дуже вирішило це питання. Чи навіть під пам'ятником Данила Галицького, це величезна площа, насправді, під якою можна сміливо двох'ярусну підземну парковку будувати. Але ну, є архітектори, так. Є ті, хто фахівці, бо ми, як експерти, як мешканці, обговорюємо це питання, але воно болюче, і ви також водій. Але воно також знаєте, їздити, бачите. Я також водій, але я хотіла ще доповнити пані Лілю за дистанційне навчання. Ми говоримо про дистанційне навчання, але забуваємо, що є дітки з інклюзією, і дистанційне навчання їм не підходить. Ось сьогодні було дуже болюче питання про реорганізацію школи на Лесі Українки, де 153 дитини з інклюзією, з поганим слухом, з аутисти, то їм не підходить дистанційне навчання. Вони повинні ходити кожен день до школи. І перше завдання – діти мають спілкуватися. І так ми також доказуємо, що дистанційного навчання майже не потрібно по школах. Діти повинні вчитися. Перший клас – обов'язково спілкуватися з вчителем. Перший клас повинен обов'язково спілкуватися зі своїми дітками. І також ви говорите про те, що транспорт обов'язково має бути забезпечений для людей з інклюзією. Це перше необхідно, що ми повинні питати. Інклюзії в місті має бути всюди. Але ж ви бачите, як будуються бордюри, так, нові тротуари. Вони ж не дотримуються державно-будівельних норм, насправді. Там до ДБНів деколи далеко. Там от такі великі східці, де коляскою або самостійно інвалідним візком пересуватися просто неможливо. Я це питання піднімала, тому зараз всі бордюри повністю міняються. Там, де пішохідні дороги, ми піднімали це питання, то повністю роблять під інвалідні коляски. Зараз місто йде якраз для таких людей, як правильно сказати, місто. Ну, вони все не переробляються, давайте скажемо. Вони щось там робиться, якось щось справиться. Це зрозуміло, що неможливо зробити все відразу, щоб зараз і дороги, і транспорт, і розв'язки, щось в місті робиться. Ми бачимо, так. Але, як пані Оля сказала, справді, про соціальний захист, бо от і пенсіонерка говорила, і давайте про те не забувати, тобто підтримка от і вищою освітою, і 2000 і вижити, і прожити, який би Василю той кошик не був, але він абсолютно, за 2000, попробуйте, давайте дамо кожному і попробуй прожити, і вижити, і за все заплатити, а люди, вони чемні, вони відразу йдуть платять за комунальні послуги, вони не є дешевими, і я би хотіла перейти до житлово-комунальної сфери, до екології, щоб ми поговорили, бо ЖКГ, ну, комунальна сфера завжди була невдячна, розумієте, і є спадок там від Радянського Союзу, і є люди, ви ж бачите, чого хочуть. Хочуть бути незалежними. Хочуть, скільки вони спалили, використали, стільки і лічильники, і індивідуальне опалення. Є проблема в місті. І пані Оля, як ви кажете, міський голова також і в нас буває на ефірах, і інших. Тобто з людьми спілкується і пояснює, бо питань дуже багато. Але вони, ну, дуже багато залишається відкритими. Розумієте? І суть не тільки в забезпеченні і наданні цих послуг, а в якості. Бо, як ви сказали, Назар, і про воду, тобто якість води, якою вона доходить, розумієте? І це питання мене завжди дивує, коли люди пишуть, що там, а чому немає гарячої води, а коли вона буде, а, ну це ж є проблема. Юлія Миколаївна, я доповню вас за воду. Коли я був на стажуванні в Сполучених Штатах Америки, я запитав, а сім'ю, в якої я жив, чи можна пити воду з крана? То вони були дуже здивовані очі, що як може бути країна або влада, яка вважає себе ефективною і великою, не може забезпечити якісної питної води з крана. Тобто для них, наприклад, це було дивно. І питання сервісу, воно має стояти у влади на першому місці. Дуже добре, якщо, бачите, приходять політики, які знаходять спільну мову. І щоб була одна команда незалежна від політичної сили. І на сьогоднішній день я бачу таких співрозмітників, які бачать і хочуть зробити щось краще для міста. І може тоді ці програми запрацюють для людей. Але треба виходити на реальних дослідженнях, насправді, на реальних проблемах. Тобто потрібно робити заміри, потрібно залучати експертів і потрібно будувати стратегію, насправді. Тому що після місцевих виборів Тернопіль залишається, насправді, повністю сам на сам, тому що немає куди розширюватися. Інші громади об'єдналися. Ми маємо частину сіл, які доєдналися, але ми не маємо куди розширюватися. Ми вже маємо чітку територію, з якою ми можемо працювати, і потрібно мати стратегічне бачення, як її розвивати, де буде промислова зона, що робити зі сміттям, що робити з якістю води і так далі. Дивіться, про інфраструктуру, про розвиток, про туризм, про відпочинок. Про це далі поговоримо після невеликої реклами. Реклама.
Для тих, хто долучився до ефіру, хочу сказати, що це програма «Межа правди». Ми працюємо в прямому ефірі. Генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Кратербуд». Компанія з європейським обличчям. Яким буде наш Тернопіль після виборів? Якими є очікування тернополян? І чи оправдаються вони обіцянками депутатів, майбутніх депутатів, політиків? Деякі з них є в нашій сьогодні студії. І вони є своєрідними експертами. Отже, розвиток інфраструктури, туризм і відпочинок. От я хочу сказати про загальний вигляд нашого міста, от про загальний стиль. Коли квартиру ми хочемо облаштувати, тобто ми хочемо зрозуміти, як це буде виглядати, чи подвір'я, чи так само і місто. Тобто вулиця Чорновола, ну гарно зроблена, гарна вулиця. Виходиш, ну зараз, на жаль, проблеми там з періодично, постійно з нашим вокзалом через червоні зони, але коли звідти йдеш, от є вже обличчя, правда, є вхід, такі ворота, і це дуже гарно і приємно. А мені дуже приємно, що коли йдеш по цій вулиці, немає отих різнопланових реклам, які хто що міг понавішано, тобто це якось, от для мене це стиль, розумієш? Ну, зараз знову там щось появляється, то там, то сям. Але це було перероблено, це було гармонійно, стильно. І от давайте про це поговоримо, про стиль, про вигляд і про розвиток інфраструктури в цьому стильному місті. Ми навіть з Назаром якийсь час спілкувалися над темою вигляду міста, зовнішньої реклами і вивісок, коли я працював як громадський активіст. Ми з міською радою насправді дуже співпрацювали в цьому плані по різних питаннях, шукали консенсусу, рішення, спільно напрацьовували різні положення, документи, стратегії. І в тому числі стосовно зовнішньої реклами і вивісок в центральній частині міста особливо, тобто ми розробляли ціле положення про те, яким чином має виглядати реклама на будівлях. Як мають виглядати вивіски підприємців, щоб вони не були великими, так, великі жовті наліпки, секонд-хенд, копіючки і так далі, вони не мають бути просто в центрі. Це все, це починаючи від тих вивісок, закінчується бордами, які один за одним просто конем, а зараз ви їдеш, я би їх всі би трошки позрізала би, розумієте, якби моя воля. Я розумію, що це бізнес, що це, але якщо ми кажемо про стильне європейське місто, я не уявляю, щоб ми десь поїхали там, чи в Відень, чи кудись, отаку наліпку, в Чехії, речі, заборонили повністю бордову рекламу. Я потрапив був у 17-му році, коли якраз вибори там були парламентські і місцеві, то там замість політичної реклами були прапори Чехії. По всій Чехії вони заборонили повністю рекламу і все. Я думаю, що ми також часом мусимо до цього дійти. Вона відволікає водіїв. Вони звертають увагу, і переважно всюди в Європі позабороняли вже бігборди, щоб висіли. Це не для здоров'я, для забезпечення своїх громадян. І в нас, в принципі, до цього йде, бо є афіша Тернополя, є акуратні сітілайти, насправді, та, є тумби, є тумби рекламні, якими можна користуватися. Є інші канали рекламування, комунікації, так. Ну, і я би ще хотіла додати, що стихійні ринки, які час від часу виникають на вулиці Чорновола. Ну, не тільки там. Ну, і не тільки що, там, так. Що ті люди хочуть заробити якісь пару копійочок. Це, але десь, ну, має нормально бути для них зона, навіть облаштування, навіть там біля ринку, от вони там продають і люди ж купляють, вони би там не були, розумієте, ну, а чому місто не облаштує, чому це не зроблять, якісь воно, хай маленькі будуть, але вони будуть цивільними, якісь цивілізованими, не знаю, гарними. Ну, я думаю, не тільки проблема у саме чому місту, як і, напевно, у ментальності мешканців, так, я... Ну, зремонтували вулицю Чорновола, ну, поставили гарну лавочку. Ну, чому ж я там не можу продавати петрушку з кропом? Ну, ще є... і ринок, там оця вся частина, щось і робиться, відкривається, і налагоджується, але і проблема. І ми, мешканці, в тому так, також. Проблема мешканців. Просто. Ну, є важливим те, щоб кожна вулиця в Тернополі, починаючи з центральної частини, але ми не можемо обмежувати тільки центральну частину через те, що тернополяни живуть, звичайно, в цьому місті. І багато хто часто не потрапляє в принципі в центрі. Ми мусимо створювати комфортні умови, гарні, в всьому місту. Тому дуже-дуже важливо є паспортизація всіх вулиць, де ми бачили чіткий вигляд. Як магазинів, кольористика. Хочу сказати, що ми от хвалимося Циганкою, ми хвалимося Чорновола, ми хвалимося, є чудовий сквер волонтерів пам'яті Віктора Гурніка. І це все робота молодих архітекторів, молодих. Це є ініціатива Urban-Te, молоді архітектори, які це. Я думаю, що нам треба в архітектурну раду міста, тобто, щоб критична маса там все-таки була молоді. Я поважаю старших
поважних архітекторів, у мене мама архітектор. От. Але все ж таки в молоді є інше бачення, зовсім інше бачення. Сучасне бачення. Для прикладу, те саме Urbanté розробляли реконструкцію, давали свої пропозиції, проводили цілий форум по реконструкції в парку Нацвідродження фонтану. В результаті старше покоління архітекторів зробили там цих лебедів, і не буду казати, як їх називають мешканці Східного. Або це серце, яке було на Дострівка, тепер воно також там стоїть, і оце поєднання стильних вулиць, які вже щось, здається, і тут раз, і ніхто на це не може вплинути. І хтось цю поставив, і всі возмущаються, пишуть, а де ж та влада? Чому ніхто тоді забрати і віднести їм додому? Давайте послухаємо глядача і продовжимо. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чому в нас в Тернополі не можуть відкрити якісь вбиральні громадські? Наприклад, в парках, до прикладу, то більше немає громадських вбиралень. Чому? Вбиральні, туалети, знаєте, їсти, їмо, ринок великий. Відкриємо. Ми обіцяємо, що ми відкриємо. І те, що було в центрі навіть туалет, то теж він був страшний. Дуже слушне питання. Але немає, це слушно, дякуємо. Це справді слушно. Я можу сказати, що в продовження теми про молодих архітекторів, урбаністів з Urbanté. Але щоб іншим словом. Так, я їх буду рекламувати. Вони якраз пропонували, оцей проект, що є на Чорновола, громадський туалет, вони пропонували ці туалети по громадському бюджету, щоб облаштували по всіх парках. Ну, на жаль, я особисто це питання також лобіював і десь відстоював. На жаль, управління парків сказало, в нас є туалети, проблеми жодної з туалетами нема, нових туалетів ми не будемо ставити, буде дуже дорого підводити до комунікації. А давайте ви зробите інтерактивну карту, якщо ви станете депутатами, туалетів. І ваші колеги, туалетів, де ті вбиральні, як глядачка каже, вони є в місті. Ну, щоб ми бачили, то давайте, давайте подивимося, де вони в центрі, скільки їх, де на, як ви кажете, на масивах, де з дитини, з тим, де. Управління парків, реально їх немає. Ну, розумієте, щоб подивитися, в якому вони стані, бо там десь в Шевченка там є туалет один, але от з центру, ну і побіг туди. Розумієте? Чи з дитиною, чи з ким. Тобто, слушне питання. Дивіться, озеро, як головний туристичний об'єкт. Скільки виборів, бо озеро дуже багато років, більше, ніж вибори. І розумієте, і всі обіцяють, всі кажуть, і привернути увагу, і залучити туди, не знаю, і кошти, і все. Я про інфраструктуру навколо озера. Чи це взагалі можливо? Мене враження, що там вже все забудовано, що там взагалі немає як підійти і підступити, і ну, є питання. Я доповню по... На дзвінок і про це поговоримо. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Алло. Так, слухаємо вас. Я перепрошую, це «Межа правди» передача? Так, кажіть, будь ласка. Ну, ви піднімаєте важливі такі теми для міста. Але хотілося ще на одну звернути увагу, що в нас у місті дуже багато вивісок іноземними мовами. Ось, і ми вже про це якось і писали в газеті, і в інтернет-газеті, зокрема, у мене чоловік, він доктор наук. От, і якщо навіть є вивіски, скажімо, латиною, все одно це російський еквівалент. Допустимо, теж той же ж магазин «Простор». Чому тоді не простір, а простор? От, і взагалі, якщо звернути увагу, особливо вулиця Олени Кульчицької, якщо я не помиляюся, там через будинок вивіски всюди йдуть іноземною мовою. Ми ж все-таки в Україні живемо. Дякуємо. Хто пояснить? Абсолютно погоджуюся з глядачкою, тому що виховуємо патріотично ми дітей і наше суспільство не тоді, коли вдіваємо вишиванку, а тоді, коли вони бачать цей приклад навколо себе. Тому так, це ще одна ідея, яку можна використати, але... Ну, дивіться, є вивіски, ми називаємось компанія TV4. Але я всіх виправляю, ми не ТВ4, ми 30-й рік і зареєстровані, і знаємо, і щоб нас знали і в світі, і в цій латиниці, і ТВ4, а ТВ – це не ми. Я думаю, розумієте? Що нічого поганого насправді немає в тому, що якщо є підприємець і він або фірма, яка реєструє свою назву іноземною мовою, я думаю, що в цьому немає абсолютно нічого поганого. Ось, як би там не було, тут приїжджає і багато туристів, і багато європейців. Якщо це сприймає і покупець, і населення, і це не заважає розвитку нашій українській мові, насправді,
Воно її не засмічує і тому подібне, то чому б і не була назва? Я про торгову марку мовою хочу сказати, так, бо якщо написано Zara чи H&M, то ти його не можеш написати Zara українським, ви розумієте? І підприємців. І це торгова марка, яка зареєстрована в світі. Що згідно закону про рекламу, на кожній вивісці є дубляж українською мовою. Тобто він є непомітний, але він там є, і та людина, яка не може прочитати іноземною мовою, вона, в принципі, може прочитати українською мовою, але, ну, знову ж таки, є багато іноземних брендів, і ми, ну, не зможемо їх перекладати. За іноземні бренди, ну, до цього треба підходити розумно. Ну, але це є питання, раз є запит і очікування, і ми вам дякуємо за дзвінок і за вашу думку. Слушна. То треба це думка слушна, треба це обговорювати, дивитися, яким буде місто. Про озеро. Ну, ми почали говорити щось. Обіцяли, всі розказували, і все. Що? Хочеться, щоб туди приїжджали, не знаю, як на Балатон, там, в Угорщині, чи як, з усієї України, розумієте, щоб було де там і жити, і відпочити, і поставити, щоб це було, можна було плавати, там, то вам не треба їхати, почистити. Гості кажуть, на море, у вас озеро, тільки як там в ньому плавати, і наскільки це безпечно, розумієте, і йдуть вибори, йдуть це, але вісне не тань, та по великому року щось робиться. В одному з швейцарських міст, перед тим, як... Швейцарських міст, я для прикладу. Я думаю, що це може бути показником, до якого ми можемо прагнути. Коли відкривається купальний сезон, в одному з міст мер міста заходить в озеро по пояс, бере кружку, набирає воду, випиває, як знак того, що в цій воді можна не просто купатися, а й пити. Тобто, що вода чиста, вона готова, якісна для того, щоб туди купатися, туди могли залазити діти. Були залучені інвестори, які будуть займатися очисткою озера. Ви думаєте? Думаю, що так. Це вже обіцяють один кандидат народні депутати. Ну, тепер ми теж йдемо, правильно? Ми маємо такий шанс зробити. Ви обіцяєте, що очистите? Ну, будемо залучати інвестора. Ми ж не знаємо, що буде зараз карантином, правда? Ми зараз ніхто нічого не знає, коли буде червона зона і що буде. Якщо у нас все-таки буде шлях до розвитку підприємництва, то я думаю, що ми знайдемо інвестора, який почистить це озеро. Як виглядає озеро, на мій погляд, там дуже все прекрасно. Дуже прекрасно, але... Озеро є родзинкою нашого міста, і я погоджуюся, що дуже багато вже зроблено по інфраструктурі навколо озера, але і... Звичайно, є ще багато проблем. Якщо ми говоримо про туризм, так, все так, про залучення. Тому є де, умовно, де працювати. Ремонтувати там набережно, так? Тобто треба створювати навколо озера якісь інфраструктурні об'єкти. От. І, ну, для прикладу, добре би було, тобто є район водної арени, тобто добре би було, наприклад, там басейн. Так? Тобто відкритий басейн. Ну, Тернопіль, я думаю, в багатьох містах є відкриті басейни цілорічні. В Тернополі, на жаль, немає. Тобто це той інфраструктурний об'єкт. Є зараз ідея інвестиційної угоди по трав'яному пляжу, тобто там зробити басейн, але я вважаю, це неправильно. Через те, що є трав'яний пляж, де люди вже десятиліттями там відпочивають, його треба залишити. Там можна облаштувати вбиральні, там можна облаштувати ці всі речі, от, але його залишити. А інфраструктура є дуже багато навколо озера території, яка інфраструктурно можна ці речі робити. На жаль, наша програма завершиться, у вас буквально кожного менше, ніж по хвилині. Василю, давайте почнемо з вас, подглядач. Завершальні слова, діалог, влада і громада. Який, на вашу думку, спосіб був би найефективніший? Це ж головне, щоб почути і виконувати вас, якщо оберуть, як менеджерів, як управлінців, вам довірять і віддадуть свій голос. Прошу. Дякую, по-перше, колегам за те, що могли гарно подискутувати, насправді. Це актуальні проблеми, які зараз потрібно місту вирішувати. Я хотів би попросити тернополян бути ще більш активними, насправді, продовжувати працювати і в громадських організаціях, і пам'ятати, що кожен з нас має інструменти, якими ми можемо впливати на зміни. Є і громадський бюджет, є і бюджетні слухання та інші інструменти, якими ми можемо користуватися для того, щоб влада ставала прозорішою, ефективнішою і надавала справді якісні сервіси, тому що, на мою думку, влада – це, в першу чергу, дорівнює сервіс, який повинен стосуватися кожного тернополянина, а не лише тих, які живуть там в центрі чи на дружбі, а кожного мікрорайону. Діалог, влада, громада. Прошу, Назар. Дуже важливим є, щоб кожен тернополянин і кожен представник влади чітко розумів і чітко сам собі сказав, я тут живу.
І, відповідно, кожен має працювати для того, щоб це те місце, в якому ми живемо, воно розвивалося і воно було більш комфортним для кожного з нас. Якщо кожен буде собі це питання задавати і це говорити, тоді і місто буде розвиватися, бо кожен з нас хоче, щоб його дім був комфортним, гарним, чесним. Дякую. І розвинутим. Дякую, Назар Хлілі, вам слово. Влада і громада, я скажу дуже коротко, це є партнерська комунікація. Тобто не один проти одного, а разом. Дякую. Оля, вам слово. Ну і останні слова, так якщо ми говоримо, що наше місто майбутнього, я бачу своє місто, де розвивається, де будуться нові школи, нові садочки, реабілітаційні центри для діток, де наше місто є красивим, розвинутим, ну і разом з нашими громадянами, які будуть нам давати консультації, ідеї, щоб все-таки вони були активними і долучалися до партнерства. Дякую вам, дякую кожному з вас, дякую глядачам, хто дивився, хто телефонував, писав в Фейсбук. Як на мене, функція ЗМІ, особливо під час виборів, надати якнайбільше громадянам, а вони є виборці, інформації і про перебіг виборчого процесу, і про проблем в місті і області, і головне про шляхи їх вирішення. І от тому ми збираємося в студії, тому запрошуємо, просимо не агітувати, бо для цього є інший час і можливість. Але отакі обговорення, щоб дуже важливі, щоб люди могли зробити вибір свій, щоб вони могли, щоб це було продумано, обговорено, і ми намагаємося разом спільно з вами це робити і будемо робити. Також дякую генеральному партнеру нашої програми, будівельній компанії «Креатор Буд», компанії з європейським обличчям. Прощаючись, як завжди, кажу, робіть неможливе, можливо, зроблять і без вас. Зустрінемось за тиждень в цій же студії на «Межі правди». До зустрічі. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Компанія з європейським обличчям.